Близько 4 років підготовки та поступових кроків, аби втілити унікальну операцію. У відділенні кардіології та трансплантології Тернопільської обласної лікарні провели першу операцію з пересадки серця. Донорського серця потребував 38-річний пацієнт. Чоловік мав важку серцеву недостатність та був обмежений у фізичній активності, розповідає хірург Володимир Мороз. Цей пацієнт був під спостереженням вже тривалий час. Молода людина, біля 40 років, в нього була дилатаційна кардіоміопатія. Таке захворювання, яке супроводжується значним падінням функції роботи шлуночків і розширення камер, всіх камер серця. Тому прогноз для життя даного пацієнта був песимістичний, тобто він суттєво був обмежений, пацієнт був на великій медикаментозній підтримці. Ну і обов'язково одним з лікуванням, радикальне лікування цього захворювання – це трансплантація серця. На всіх етапах тернопільських фахівців підтримували столичні колеги з Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Питання трансплантації – це питання не індивідуальне кваліфікації і майстерності хірурга, а це робота бригади, робота колектива, всіх ланок, починаючи від району, надання первинної допомоги, закінчуючи вже самою операцією. Долучилися і працівники поліції, які доставляли серце у лікарню. Як пояснили мені лікарі, було лише 3 години, аби встигнути зробити все необхідне і тим самим дати шанс людині на життя. Операція для першого пацієнта минула успішно. Він у стабільному стані. Я хочу сказати, що це великий прорив. Ті останні 3 роки, коли були внесені серйозні зміни в закон про трансплантацію, коли був створений загальнонаціональний реєстр потенційних донорів і реципієнтів. І все це дало можливість зрушити це питання. Ну, важливо ще є і морально-психологічний, і етичний момент – це є згоди пацієнта, родичів пацієнта на донорство. Я думаю, що це питання не тільки медиків, а це питання всього суспільства. В області є низка пацієнтів, які також потребують трансплантації інших органів. Тож до таких операцій лікарі готуються.